Як ішов красти, тут вона й недалеко, то вже не, тепер не та будова, але то було лагодові. То знаєте, він мав такого, якогось казали, штуца, я не знаю, яке воно виглядало, де на двір зі стайні гній викидали, то він тею джурою вліз до хліва, свиню стріляв у вухо, і через ту джуру на санята, бо була зима, на санята витягав і віз між Лагодовим і Бродами. Є таке пасовище, там лісок, колись десь жиди ходили туди, бо там річка була, казали кемпа, ну, коротше, кемпінг жидівський. І він аж там у горах ту свиню смалив. То він так ще за Польщі робив, чи за Польщі крав так? Так, то було ще за Польщі.